Є Україна в світі, вона була і буде. Таку назву має збірка віршів і пісень Василя Вермана. Автор писав цю книгу 30 років. Презентація відбулася у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Докладніше розкаже Анна Могильна. Василь Верман, колишній військовослужбовець ЗСУ, зараз на пенсії. Каже, що писати почав у зрілому віці, коли поїхав за кордон і зрозумів, що таке українська земля. Над збіркою «Є Україна в світі, вона була і буде» працював упродовж 30 років. Збірка – це національно-патріотична тематика. Вірші, пісні присвячені нашим збройним силам, нашим захисникам, нашій мові, нашій землі, моїм дітям, онукам, батькам. Все те, що для мене саме безцінне. Зі слів Василя Григоровича, всі, хто прийшов на презентацію, можуть придбати книгу, а зібрані кошти будуть спрямовані на Збройні Сили України. Ці кошти, котрі будуть зібрані від вартості цієї книжечки, будуть направлятися на Збройні Сили України. Всі. Може, люди захотять задонатити. Антоніна Верман, дружина автора книги, каже, що пан Василь почав писати, коли Україна стала незалежною. Раніше він часто читав вірші на літоб'єднанні у обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка, а сьогодні презентує знайомим і друзям власну збірку. Просили на цей захід наших друзів, знайомих, сослуживців, чоловіка, з яким він служив. На жаль, немає наших дочок. Вони на даний час у Канаді знаходяться обидві. І внуки з ними. Вимушені були поїхати туди. Мій чоловіком тут, він дуже великий патріот України. Катерина Вербівська знайома з Василем Григоровичем близько 7 років. Розповідає, що на літоб'єднанні він буває постійно і завжди проявляє себе патріотом, який закоханий в Україну. Для мене зовсім не є несподіванкою того, що це дійство, що він сьогодні як поет реалізує себе отут у нашій читальній залі, адже протягом всього того, скільки років він до нас ходить на заняття, то він проявляв себе завжди як людина, яка закохана в Україну, людина, яка дбає про Україну і якої слово завжди присвячене Україні. Зі слів Анни Григорович, творчість і патріотичність Василя Вермана у такий важкий час надихає творити. Василь Григорович – надзвичайно талановита людина. Він не просто співає, він не просто грає. Він грає і співає своєю душею. Він надзвичайно патріотична людина. І те, що ми зараз бачимо, і ми бачимо на екрані наших дорогих захисників, яким присвячені його пісні, це все, ви знаєте, дуже надихає. Анна Могильна, Олександр Костирко, Служба новин телеканалу «Ільдана».